Вітаю! Це «Чорне і біле» в ефірі «Західнети» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні коротко і відверто обговоримо найважливіші події вівторка, 17 серпня у Львові. Майже 90 мільйонів гривень за 5 ділянок у Львові вдалося заробити під час торгів для бюджету міста. На цій землі збираються будувати багатоквартирне житло. Дізнаємось детальні результати аукціону. Що там знову придумали львівські урбаністи? Мешканці міста сперечаються про доцільність делініаторів на Личаківській та інших вулицях. З'ясуємо, наскільки ефективно працює розмежування дорожнього полотна і чому його так багато критикують. Гору надалі у центрі уваги, висловлювання львівського каратиста і призера Олімпіади щодо патріотизму і спорту поза політикою продовжують обговорювати в медіа. Дізнаємось більше про цю неоднозначну ситуацію. Все частіше на початку випусків ми говоримо про погоду. Маємо таке рекордне літо за кількістю і силою буревіїв у Львові. Потужна негода накрила місто близько 6 години ранку сьогодні. І серед помітних наслідків майже 30 повалених дерев і пориви електромереж. Але загалом на Львівщині без електрики залишилося майже 200 населених пунктів. І сьогодні там працюють над відновленням мереж. Більше про наслідки стихії розкаже Зоряна Казмірук. Я став десь 5-та година, то ще нічого, негоди не було. То десь в 6-й годині почалися вітер. Дерева повалило там і ступи. Що там повалило на тому, то була страшна гроза сьогодні зранку. Вітер такий великий був, такий сильний, такий дощ. Вітер дуже було. Ось так мешканці села Домажі розповідають про ранкову негоду. Вона не минула безслідно, залишила частину тутешніх обійств без світла. Сильний вітер повалив ось цю липу, вона впала на лінію електропередачі. Такого навантаження не витримала опора і обламалася. Дерево було доволі велике та тепер більш схоже на дрова. Ми прийшли на роботу якраз біля 8:00. Зразу приїхали, подзвонили. Дерево впало. Його легенько спина. І все, і приїхали зразу, почали розбирати. Електрики зразу світло повиключали, щоб не було напруги. Ну, кажуть люди, що десь більше ніж 100 років. Так кажуть. От уже було, як пан жив, кажуть, що десь при ньому те дерево було посаджене. Ліквідовувати аварію приїхали працівники Львівобленерго. Зараз демонтуємо стару опору. Є там опора нова, встановимо, понатягуємо те все. Ну, сама робота тут по відновленню опори десь так півгодини, може година, то ще дроти понатягувати, ну, ще, ну, десь 2 години може, так приблизно. У Львівобленерго кажуть, цього літа через буревії ліквідовують аварійні ситуації ледь не щотижня. Найчастіше електроопори чи мережі пошкоджують завалені дерева. По законодавству догляд за тими деревами, які ростуть біля електромереж, мають здійснювати власники цих мереж. Але, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що цього чи там люди, чи якісь певні організації, чиї власність є ця земля, вони цього не здійснюють. На 8 ранку було поза 120 населених пунктів повністю, близько 70 частково знеструмлених по області. І з самого ранку бригади аварійні вже працюють для того, щоб найшвидше відновити електропостачання, але з'являються також нові відключення. До слова, лише у червні негода завдала Львівобленерго збитків на 650 тисяч гривень. Зоряна Казмірук, Юрій Кутуз, 24-й канал. Львівський каратист Станіслав Горуна став бронзовим призером Олімпіади, але уваги до нього у медіа і соціальних мережах більше, ніж до олімпійського чемпіона Жана Беленюка. І говорять здебільшого не про спортивні перемоги Горуни, а про його висловлювання «Спорт, мать вашу, поза політикою». Нагадаю, що Станіслав заступився таким чином за колегу по олімпійській команді Ярославу Магучих, яка на радощах обіймалася із російською суперницею. Але заява Горуни виявилась настільки невдалою, що скандал розгорівся із новою силою, хоча сам каратист вважає реакцію у соцмережах успіхом, мовляв, перетягнув увесь негатив із Ярослава Магучих на себе, вивів колегу з-під удару. Більш зважена і твереза оцінка ситуації до нашого спортсмена приходить поступово, але він ще звинувачує у всьому журналістів і блогерів, які нібито прагнуть похайпувати на його імені. Вчора вийшли 2 нових інтерв'ю зі Станіславом Горуною. Одне на спортивній сторінці сайту 24-го каналу, а інше на YouTube-каналі із російською назвою «От души в душу». Там каратист заявляє, що у всьому винні Сергій Стерненко і Роман Скрипін, які грають на емоціях людей і намагаються показати самого
самого руну гіршим, ніж він є насправді. Через це спортсменові почали навіть погрожувати у соцмережах і відправляти його на виїзд до Росії. Дзвонили, писали. Псіна, ми тебе знайдемо вас. Ти хто такий, що таке пишеш, знаєш? Такі слова епітеті до мене підбирали, що як ніколи, блін. Я думав, ого, приїхали. Женя Луга, здохне вже нарешті падлюка. Пиздую Рашу, ти обдовбане. Богдан Прученко, кончене малоросійське гімно, здохне москальський пи***. Коротше, ти поняв, так? Це так не можна робити. Якщо перемога, то перемога. Бо ми просто перестанемо довіряти один одному. І все, і ми будемо в кожному навколо бачити ворога. Так не можна. Повір, точно не я і не могучих вороги нашої держави. Точно. Я тобі гарантую. Ну, цієї історії вже багато хто втомився. Ми живемо в такому часі, коли обговорення події триває максимум декілька днів, а Горуна вже другий тиждень тримає увагу аудиторії. Це мало кому вдається. Звісно, Ярослав Могучих і Станіслав Горуна не є ворогами України. Вони наші олімпійські герої, талановиті, успішні спортсмени. І так само ворогами не є Сергій Стерненко чи Роман Скрипін, кожен з яких робить свою важливу справу в інформаційному просторі країни. І вони мають зважати на невдалі вчинки чи заяви наших відомих людей – політиків, спортсменів, артистів. Не йдеться тут про спробу применшити перемоги на змаганнях чи когось затюкати. А йдеться про те, що не можна несвідомо ставати інструментом ворожої пропаганди, як, на жаль, це сталося і з Ярославою Могучих, і, зрештою, зі Станіславом Горуною, хоча він сам не має жодного стосунку до пропаганди Росії. А сповнені хейту погрози з матюками у Фейсбуці – це такий прикрий, неприємний бік публічності у часи соціальних мереж і тотального проникнення інформації. Знаменитості вигрібають за свої помилки значно більше, ніж пересічні маловідомі люди. Ну, така реальність, тому Станіславові шукати не варто винних в цій ситуації, а з психологічною стійкістю в нього точно все гаразд, навряд чи ця ситуація зламає чемпіона з карате. Більше про позицію самого Станіслава Горуни дивіться вже сьогодні у розмові з Олегом Аниськом в ефірі «Захід Лайф» на сайті «Західнет», нашому Ютубі і Фейсбуці. Там точно почуєте чимало цікавого. Рекордна спека цього літа позначилася і на стані покриття вулиці Чернівецької, що веде до головного вокзалу Львова. Там на проїжджій частині утворилися нерівності, і колії від коліс авто під вагою транспорту асфальт поплив. Ну і вже лунає критика від мешканців міста, від місцевих політиків. Знов почулися голоси прихильників бруківки. Раніше ця вулиця була брукованою, але під час реконструкції обрали асфальтове покриття. В ратуші запевняють, що все під контролем. Найближчим часом підрядник робіт компанія «Вельткапітал» виправить недоліки і за новою технологією покладе стійкіший асфальт на цій ділянці. Причому зробить це за свій рахунок, оскільки підрядник надавав гарантії якості. Підрядник цю ситуацію бачив, ми їм написали листа, вони казати, зараз це ділянка на гарантійному обслуговуванні. Вони за власний кошт цей асфальт, як би казати, відфрезують і положать новий слой асфальту. Ну, на вулиці Личаківській тривають цікаві досліди львівських урбаністів. На перехресті вулиці Личаківської і Солодової, біля костелу Антонія, біля Винниківського ринку, на проїжджій частині встановили делініатори. Такі конструкції для львівських вулиць не нові. Їхнє завдання – впорядковувати рух і паркування автомобілів. Ну і також забезпечувати перевагу громадського транспорту. Іноді це тимчасові рішення, які можна закріпити під час реконструкції вулиці. У випадку перехрестя на Личаківській делініатори унеможливлюють паркування в заборонених місцях. Багато львів'ян підтримують впорядкування руху, але деякі невдоволені автомобілісти вже лементують через появу обмежувачів, кажуть, що в них вкрали шматок дороги, і тепер всі зупиняться. Іронізують також, що делініаторами треба загородити всю вулицю, а авторів ідеї пропонують посадити на ці обмежувачі, як на палі. Ну, ось такі доброзичливі люди мешкають у Львові. Але урбаністів погрози не лякають, вони наполягають, що делініатори потрібні. Було прийнято відповідне рішення комісією і доручення Личаківської адміністрації в даному випадку розробити проект і встановити делініатор, так звані стопці на даній ділянці дороги. Власне, мета досягнута, автомобільна преса зараз не паркується і порушення будь-які унеможливлені.
У бюджет Львівської громади надійдуть більше 87 мільйонів гривень внаслідок аукціону із продажу земельних ділянок. Торги сьогодні відбулись у міській раді Львова. Продали 5 ділянок, переважно на північній околиці міста. Це 3 ділянки на вулиці Пилипа Орлика, одна площею 1,2 гектара. Її продали забудовнику Лев Девелопмент за більш як 31 мільйон гривень. Інша ділянка на цій вулиці має площу 35 сотих, за неї анонімний покупець заплатив 14,5 мільйонів. Ділянка на 1 гектар у районі вулиць Збоїща і Пилипа Орлика пішла з молотка за більш як 25 мільйонів. Перемогла у торгах компанія Sparrow Industries, яка будуватиме індустріальний парк у районі Сигнівка. Меншу ділянку на вулиці Джона Леннона забудовник Continent Life оцінив у 5,3 мільйони гривень. В усіх чотирьох випадках йдеться про будівництво багатоквартирного житла. Ну, на ділянці менше гектара в районі вулиць Трускавецької академіка Підстригача збудують гуртівню. За неї анонімний покупець заплатив більше 10 мільйонів. У Львові досі поширена практика, коли житлові комплекси будують на орендованій у міста землі. Ну, а це втрата для бюджету громади. Однак бачимо, що компанії-забудовники готові платити за землю у Львові, і то доволі великі суми. В принципі, конкуренція була по всіх земельних ділянках. Тобто від 2 до 4 учасників було на кожну земельну ділянку. Ми тільки йшли на один лот, ну, в зв'язку з тим, що земельна ділянка маленької площі, вона є цікава в районі, який розвивається. Тому вона була цікава. Стартова ціна була відносно ринковою. Ну, ми задоволені. Враження цікаві, адреналіну багато, тому що є 4 учасники. Цікаво завжди перемагати, тому адреналін ще є. За всі новини і події на сьогодні, ви дивились «Чорне і біле» в ефірі «Західнети» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Побачимо вже завтра в цій студії. Переходьте на світлий бік. Відбувається міжнародний фестиваль «Музика у Старому Львові». Він триває водночас із таким же ж фестивалем у Кракові. Цьогоріч на мешканців та гостей міста чекає з десяток концертів на різних локаціях – у храмах, музеях та парках. В храмі Святого Юри на День Незалежності, як на мене, буде зовсім така ексклюзивна програма за участю 6 таких видатних львівських бандуристів. Заслужених артистів Олег Созанський, Тарас Лазуркевич і квартету бандуристок «Львів'янки» з оркестром «Віртуози Львова». Тут в храмі прозвучить музика Івасюка, Борислава Скорика, Віктора Камінського, Оксани Герасименко. Тобто це також та особливість цьогорічного фестивалю, що ми маємо 30-річчя незалежності. І вже 6-й рік поспіль незмінним партнером фестивалю «Музика у Старому Львові» є «Кредобанк». Для нас це взагалі дуже особлива і важлива подія, тому що це є фестиваль, який об'єднає старий Краків і старий Львів. Це є традиція нашого банку, як я сказав, 6 років, це достатньо довго, але це традиція, яка показує, що банк є не тільки як фінансова установа, ми це завжди хочемо нагадати, але також як частина суспільства тут у Львові. Фестиваль «Музика у Старому Львові» триватиме до 29 серпня.